А відтут була водокачка, ось до водоцегла, видиш? Та й поїзда заправляли, був тут. А ти що пам'ятаєш, дідечко? Ні. А я перевезла хату з горішного кінця з сього. Та й за сунці, за, бо я все з бубнем самочка робила, яка та хата страшна. Та й кажу, бубневе, авто ти стали поїздом утутка. Та й хочу ці заправляти водою з шлангом. А поїзд. А він каже, та й каже, а той його машиніст зліз, та й каже, ой, чорна я си чорна, ой, чорна я це. А той каже, дорізає так хвост пох якийсь, та й каже, узніть в сраку, то узніть в сраку. А то ти мене й не виділи навіть, бо я стояла за вуглом так за ним. Так бубень, знаєш, бубнисько дурнуватий. Каже, узніть в сраку, то узніть в сраку. Та де та тут, донечко, ой, Боже. Якби ти щось знала, то тут все моє життя, донечко. Мене ток по-звірський. По-звірський ток мене. Як мене зачув там з першого такого звара, з Книжівського направці йти, так мене ток і завів у Стрембу, аби я на жовтневі свята, аби я йшла. А я побігла, бо думаю, він піде пити і так, бо він в долині ходив на парад. Та й кажу, та й пішов на парад, та я думаю, він собі буде там довго. А я писала молоко на фермі та й запліднювала, я так запліднювала, що бики опускалися, бо там дідо якийсь пускав. А вона каже, а він каже, та я гадаю, я туди та й віти запишу молоко, та й собі 3 літри молока щодні брала, та й собі гадаю, швиденько сі вертають. Я лише виходжу з-за контори, бо там така стара контора, де я старі їдальні робила, то потім вже їдальні було. А він собі думав, що я вийшла, певно, з контори, чи що. Я вийшла з-за контори, внесу баньку молока. Я і попри мене білий, як стіна, пошумів і зайшов у контору, потім вже мені вборщиці казала, що питався, хто. Хто тут був, чи не було якогось чоловіка, знаєш, що я відти війшла. А вона каже, тут нікого не було. То каже, Володя, нікого не було, бо сам скажіть, то вони його всі знають бубні. Та й то, та й каже, Лілечко, як я пішла, я вже знала, як я пішла наперед, як той мене став з першого двора та учи. Я реву, а сонці грію, то я в таку сукенку файну модну брала, бо я сім одне носила. Колись ще шерстяна така червона, тут, кажна, такий пасок, та й шарф такий розторочений, мені в ціневі шила швей, така шовкиня. Та й каже, та я той бо, як той мене завів, чуєш, як той мене став, все мене в ноги. І по голові я впаду, я реву на всі, бо стара корова вдолішна, усе на жовтневі свята. Там, бати, я верещу, та й верещу. Та де нікого твоєї душі, би ніхто не вчув. І завів мене у Стрембу, і ставив мене, бо заказав Івана Бойка, би Іван приїхав, аби йому бучки грузити нам на фіру, на дрова. І він каже, приїхав, та й каже, та й заставив мене кігати, я не годна, бо я не годна ноги кігати, бо мені ноги скопив дуже. А то суму мені кутутува. Та я кажу, я не годна, кажу, кігати я не буду. Кігай! Та й кігай! Як звір. Потім вже якось Іван над'їхав, мене собі погрузили то-то. А відтак я не чула, як він казав, бо вже мені Бойко відтак казав Іван. Що я, він йому каже, Владю, ну що ти її так б'єш, каже. Ну та ти видиш, що тобі не встидно з нею між люди віти, ні, що кажеш, чудова жінка, каже. Він каже, Іване, я її не б'ю, я її лише так хочу. Це сідав його лісничий, сміяв, бо він лісником робив. Як той мене товк, донечко, якби ти щось знала, донечко, бо ти змерзла, лізочко.